Міжнародний валютний фонд погодився на поступове збільшення тарифів на газ для населення і підприємств комунальної теплоенергетики. Про це повідомив представник МВФ Україні Марк Сальєр під час щорічної інвестиційної конференції у Києві. Нагадаю, підвищення тарифів на газ і проведення пенсійної реформи – головні умови для отримання чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Спочатку йшлося про підвищення тарифів на 50% у квітні, а потім ми погодилися на поступове збільшення на 20% у квітні і 10% у червні. Україна повинна підвищувати свою енергоефективність та перетворити «Нафтогаз» у фінансово стійку компанію, яка б не поглинала бюджетні кошти.